читання. От про світло будемо далі продовжувати з Миколою Колісником, заступником міністра енергетики України. Пане Миколо, вітаю. Доброго дня. Пане Миколо, в ніч проти суботи росіяни знову били по енергооб'єктах. І перше, і, на жаль, традиційне питання, яка зараз ситуація у нас з електропостачанням по країні і які області відчувають найбільший дефіцит, якщо ви можете це сказати? Дійсно, країна-терорист продовжує атаки по об'єктам енергетики. Зокрема, було завдано атаку по об'єктам в Івано-Франківській, Львівській та Дніпропетровській областях. Минулої ночі знову ж продовжились обстріли. Це як по об'єктам генерації електричної енергії, так і по об'єктам транспортування природного газу, газотранспортної системи на Західній Україні. На сьогодні енергосистема є контрольованою, хочемо зазначити, та збалансованою. Вживаються максимально швидко заходи щодо ліквідації наслідків обстрілів, дефектації того обладнання, яке є пошкоджено, щоб зрозуміти, як швидко можна чи відновити, чи якими технічними засобами можна повернути втрачену потужність. Також ми збалансовуємо систему фактично власною генерацією та комерційним імпортом. Технічної допомоги за минулу добу не було. Маємо сприятливу погоду, яка збільшує об'єм зеленої генерації. Та, власне, працюємо активно як міністерство над збільшенням доступної потужності на міждержавних з'єднаннях. Є окремо чіткий план щодо підвищення втраченої маневреної потужності. І розробляються фінансові інструменти для заохочення щодо інвестицій на місцях в так децентралізовану енергетику, яка фактично є стратегією майбутньої протидії. Ну а дуже важливо областей, та пане Миколо, які області найбільше зараз потерпають від браку електрики? На сьогодні ми маємо фактично графіки погодинних відключень в Харківській області та для промисловості у Кривому Розі. В інших областях не застосовувалось минулої доби. Є, звісно, проблематична ситуація в прифронтових територіях. Через обстріли, для прикладу, протягом минулої доби мали відключення у Чернігівській області, проте на сьогодні понад 600 абонентів, проте на сьогодні вже заживлено, повернуто енергопостачання всім. Дякую. Ще один важливий момент. Напередодні минулого опалювального сезону було багато розмов про захист енергооб'єктів. Були виділені великі суми грошей на захист якраз від російських атак. Зараз, станом на весну 2024 року, як ви оцінюєте якість цього захисту і ефективність його? Хочеться зауважити, що перш за все, лише системи протиповітряної оборони можуть комплексно захистити цивільні об'єкти енергетики. Тим не менш, з минулого року дійсно є чіткі дії щодо встановлення першого-другого рівня захистів об'єктів енергетичної інфраструктури, всіх складових, як розподілу, транспортування, так і об'єкти генерації. Ми розуміємо, що це значні за своїми розмірами об'єкти, тому їх захист є комплексний, непростий. Структурно на сьогодні вживаються вже дії щодо наступних рівнів захисту до додаткових, постійно здійснюється разом спільно з Збройними силами України технічне вивчення найкращих методів та підходів до захисту, додаткових певних технічних заходів, як встановлення РЕБів, для того, щоб об'єкти зменшити їх уразливість. Окремо є питання пасивного захисту для мінімізації наслідків під час атак ракетних чи шахедних. Тому хочу зазначити, що ця робота постійно триває. Ми постійно додаємо якісь нові типи захистів для того, щоб підвищити стійкість об'єктів. Ви додаєте, але те, що було зроблено напередодні опалювального сезону і напередодні зими, виправдали вони покладені очікування, оці рівні захисту, які були і які зараз росіяни розносять? Чи можна було зробити ефективніше, і ви тепер знаєте як? Перш за все, є розуміння, що дійсно той захист, який було встановлено, він дав свою додану вартість, він показав, де можна було
захистити краще, а де насправді він дав можливість протистояти і мінімізувати наслідки тим атакам, які відбулись, де б пошкодження було б значно більшими, ніж ми маємо за рахунок цих типів захисту. Тим не менш, ми бачимо, звісно, і аналізуємо, що могло би бути більш комплексним підходом, і такі типи захистів встановлюються зараз. Пане Миколо, тут днями уряд подовжив до кінця травня пільгову ціну для побутових споживачів електроенергії. Зараз ми платимо 2 гривні 64 копійки на кіловат, але от що буде після кінця травня, поки що уряд не вирішив. На вашу думку, як заступника міністра енергетики, якщо підняти цю ціну, це допоможе пришвидшенню відновлення зруйнованих енергооб'єктів? На сьогодні є рішення щодо продовження покладення спеціальних обов'язків до 31 травня за пільговим тарифом. В той час дійсно продовжується підрахунок фінансової вартості наслідків завданих енергосистемі. Фактично втрачено до 7 мегаватт електричної енергії встановленої потужності, яку потрібно компенсувати, зокрема, шляхом відновлення об'єктів. Є чітка стратегія відновлення об'єктів маневреної потужності шляхом децентралізації, встановлення середньої, малої потужності генеруючих об'єктів. Це є комплексним, насправді, питанням. На сьогодні немає остаточної фіналізованої цифри та суми, яку потрібно для того, щоб відновити енергосистему. Але хочеться зазначити, що те незначне підняття тарифу, яке відбулося в 2023 році, дало змогу додати енергосистемі 3 гігавати, які дали нам можливість безпечно та стало пройти опалювальний сезон. А уточніть, будь ласка, ці 3 гігавати, які минулого року вдалося додати після цього незначного підвищення, вони відбулися тому, що люди стали більше економити електрику? Скажімо, це совокупність дій. Перш за все, тому що була змога збалансувати економічно суб'єктів ринку електричної енергії, і за рахунок чого в них була достатня фінансова спроможність здійснити заходи щодо відбудови, підготовки до опалювального сезону, провести ремонтну кампанію належним чином, де потрібно зробити дефектацію та ремонт пошкодженого обладнання від попередніх обстрілів. Таким чином, кількість обладнання, яке було готове до опалювального сезону, було додатково 3 гігавати, які давали змогу, власне, ось, щоб система була збалансованою між попитом та пропозицією. І останнє питання, пане Миколо. 2 гривні 64 копійки зараз побутові споживачі платять за кіловат електроенергії, а хочеться зрозуміти, а яка її собівартість? Перш за все, ми повинні сказати, що ПСО покладено на 2 ключових найбільших виробника електричної енергії – на «Енергоатом» та «Укргідроенерго». І на сьогодні ми розуміємо, що вони несуть основне навантаження для постачання електричної енергії за пільговим тарифом. Їх собівартість насправді є комплексною, і тут питання також і суміжних тарифів, тому питання тарифу є завжди з двох сторін, що з одної сторони треба розуміти, що це є посильно і є питання надходження за цим тарифом, а з іншої він повинен покривати фактичні видатки для того, щоб компанії могли своєчасно виконувати всі необхідні технічні заходи для того, щоб ми мали генерацію і основували свій баланс на генерації всередині країни, а не збалансовувались імпортом чи з суміжних країн. Безперечно, але ну, зведена якась цифра ж є, тому що атомна електрика, наскільки я розумію, вона ж дешевша, там дорожча виходить зелена електрика, але це все разом зливається в один казан, і якась середня ціна є, наскільки побутові споживачі дотовані? Так некоректно рахувати. У кожного виробника є свої операційні видатки, які виходять з кількості різних факторів, як в зеленої, так і в атомної гідрогенерації. Тому і це не є сталою величиною, оскільки постійно ну, різні складові собівартості операційного виробництва електричної енергії є змінними. Тому сказати, що на сьогодні є якесь порівняння, що середня ціна стільки, а потрібно стільки, це було б некоректно. Ми можемо сказати, що виходячи з тих завдань, які стоять до наступного опалювального сезону в рамках підготовки, зокрема щодо ремонту існуючого пошкодженого від уражень
країни-терориста об'єктів. Нам потрібно мати певну складову фінансування для того, щоб ці об'єкти були готові. Зрозуміло. Дякую, пане Миколо, що знайшли час для ефіру. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. І також сьогодні ще